тисячі людей копають на глибині over 30 метрів під ворожі окопи, копають 19 тунелів, закладають туди понад 1 мільйон фунтів вибухівки. Це був найбільший неатомний вибух в історії людства. За одну секунду понад 10 тисяч німців просто зникли. Їх, вони не померли, їх просто не стало. Їх розірвали на дрібні шматки. 1 мільйон футів вибухівки. Це були охуєнні тунелі. Ich glaube, dass der Feind da unten alles verwendet. Ich habe, wissen Sie eigentlich, wie viel Sprengstoff man braucht, um 25 Meter Schlamm in die Luft zu jagen? Das ist die einzige Erklärung. Das ist unmöglich. Down, turn apart, fight.
Thank you.